виробляється на різних, станціях. Типу ЛІФ, гідро, атомні. Вони електрику генерують. Потім вона по високовольтних мережах передається і попадає вже в різні області, в тому числі і у Полтавську області. Тобто, якщо знищена генерація, електриці взятися ніби. Тому можу зразу сказати, що там, що розказують, продаж її достатня, продаж електрики за кордон, можете звернутися в офіційні джерела, вам підтвердять, що ми, як Україна, в цілому втратила більше 40% генерації. Тобто електрики недостатньо, дефіцит. Я так розумію, складність ще в тому, що відновлювати її це не лише гроші, а і розуміння того, що другий раз туди ж може прилетіти. Тобто потрібна потужна ПТУ. І третій фактор. Навіть якщо держава знайде гроші на відновлення генерації, те обладнання, яке потрібно встановити, його на складах немає. Його виготовляють під замовлення, час виготовлення – роки. Стоїть черга. Ну, в Україні жодного виробника, це лише за кордоном. Тому навіть якщо буде відновлена генерація, це не буде найближчим часом. Відповідно, тому «Укренерго», як оператор системи передачі, він балансує попит і генерацію. Воно потрібно дорівнювати одноконно. Якщо попита менше, ніж генерації, тоді раніше зупиняли її. Но в нас маневрової не залишилось. Якщо більше попит, ніж виробляється електричної енергії, тоді йдуть спочатку графіки погодинних відключень, якщо це не спрацьовує, графіки аварійних відключень, якщо це не спрацьовує, іде спецгал, і можна сказати, що далі вже розвалена система. Ці команди на застосування кількості черг, черговості графіків, по тривалості по часу, диспетчер «Укренерго» надає команди нашому диспетчеру. Так, Ігор? Тому самостійно ми не можемо або щось вимкнути, або вимкнути. Можна сказати, навіть якщо ми не будемо застосовувати графіки аварійних відключень, диспетчер «Укренерго», не дочекавшись зниження потужності по області в цілому, застосовує графіки, спеціальні графіки аварійних відключень.